Політика ЮА на каналі Рада. Вітаю. Останні події в суспільстві обговорюємо разом із політичним експертом Тарасом Чорноволом у нашій студії. Пане Тарасе, вітаю вас у нашому ефірі. І нагадаю, що цей політичний тиждень розпочався, на жаль, із сумної новини смертю херсонської активістки Катерини Гандзюк. От, власне, це питання обговорює доволі активно в суспільстві. Власне, це питання стало головним під час відкриття погоджувальної наради. Будемо сподіватися, що з цього питання власне розпочнуть сесійне засідання цього політичного парламентського тижня. Знаєте, будь-який випадок загибелі людини – це є трагедія страшна. Будь-який випадок, коли людина гине за свої переконання, за свою позицію, за активну позицію, незалежно, яка б вона там була, можна з нею погоджуватися, не погоджуватися, це річ, на яку держава має дуже жорстко реагувати. Тому тут немає двох інших думок. Цей злочин має бути розкритий, мають бути знайдені не тільки виконавці, які вже встановлені, які вже по них розслідування всі ведуться, а й замовники. Пане Тарасе, а на вашу думку, чи буде розкрито цей злочин? Адже за останній період ми констатуємо, що було 54 замахи на громадських активістів протягом останнього періоду. А от тут в мене вже починають виникати далі питання. Тому що, коли ми говоримо про цей злочин, в мене такі відчуття, що хтось займається тим, дуже цинічна фраза така, але танці на кістках. Особливо те, що відбувалося сьогодні на Погоджувальній раді, це викликало, відверто кажучи, пряме обурення. Люди умисно робили собі піар. Ірина Геращенко, віце-спікер перший, сьогодні достатньо доцільно сказала, що запам'ятайте обличчя тих людей, які зараз стоять цими плакатами, чи вони так само будуть стояти, вимагати і діяти, і працювати для цього розв'язання цієї проблеми, і пізніше, щоб все не був піар на один день. Насправді, у нас вчора чи позавчора загинув український військовий. У нас перед тим загинули люди. У нас багато відбувається катастроф, трагедії, коли гинуть невинні люди, дуже часто за свої переконання, захищаючи українську свою вітчизну, чи якісь принципи правила в цій вітчизні. В даному випадку, на справі Катерини Гандзюк, це не в ній справа. Це справа, на жаль, в нашому політикумі. Взялися розкручувати дуже серйозно якусь політичну модель. Загадайте, як після замаху на неї, ще тоді не було мови про загибель, про вбивство, і проти одеського активіста Михайлика, збиралися робити оцей ніч на Банковій демонстративно, причому ніхто не міг пояснити, при чому тут Банкова. І пен другий, а чому саме ніч? Доки дехто не зіставив факти і не сказав, слухайте, а цей час, коли у нас там вечір пізній, саме ті години, коли відбувалася акція, російська делегація дуже активно працює в ООН і прямим стрімом йдуть повідомлення про цю акцію. От такі маленькі детальки. Тому насправді це не безвідносно. Вбивство Катерини Гандзюк, давайте вже називати вбивство, тому що це смерть, яка настала внаслідок тих дій злочинних, які були проти неї скоєні, воно безумовно, це вбивство заслуговує на найгірше покарання, на найжорсткіші дії правоохоронців. Але коли крутимося навколо цієї справи, питань більше, ніж достатньо. Перше, а давайте не забудемося про той нюанс, що вбивство здійснили не якісь прямі російські емісари, здійснили члени добробатів, не просто ветерани АТО, де різні люди. Відбувалася мобілізація, брали всіх підряд, особливо в 2014 році, могли бути різні. А це члени добробатів з активною, дуже жорсткою націоналістичною позицією, так само, які теж вважаються активістами. Давайте згадаємо, що крім конфлікту з проросійськими, відверто проросійськими силами, які діють в Херсонській області, там, тим же ж самим українським вибором Медведчука, іншими, був конфлікт з багатьма партіями, які себе називають там дуже демократичними. Скажімо, в 2015 році Катерина Гандзюк була виключена, жорстко виключена з партії «Батьківщина», і їй не дали обратися на ще одне скликання до Херсонської міської ради, де вона до того була фракцією тієї ж самої партії. Там дуже багато закручено речей. І коли ми говоримо про розкриття цього злочину, то в частині виконавців, здається, він вже розкритий. Тому що, насправді, спочатку був якийсь фальшстарт, якесь дивне повідомлення від Нацполіції, коли вони сповістили про те, що затримали вбивця, який виявився зовсім не вбивця і мав алібі на той час. Але зараз затримані люди, які визнали свою участь у вбивстві. Тобто, реально, вбивці є. Питання в замовниках. От питання в замовниках. Відповіді в мене нема. Тому що, насправді, людей, які могли бути зацікавлені в цьому вбивстві, яким вона заважала, крім одного, що їх об'єднує, це те, що в цих людей немає розуміння цінності людського життя і зневага до людського життя, але в цих людей політичних сил все решта відрізняється. Там від відверто проросійського напрямку або чисто російського агентурного і до напрямку так званої демократичної опозиції. Вона багатьом заважала. І тому питання розкриття злочину про замовників, воно буде дуже важким.
Цим займається, це окреме провадження, цим займається СБУ. Угу. Інформація не розголошується, можливо, вже якісь є факти, можливо, вони будуть озвучені. Але насправді, а давайте згадаємо, чи багато ми наведемо прикладів, коли відбулися в Україні замовні вбивства, саме замовні вбивства, і чи були розкриті саме замовники. Виконавці так, замовник працює через третіх осіб. Міг замовник сидіти в Москві і замовляти вбивство, маніпулюючи чи підкуповуючи оцих самих добробатів, які воювали перед тим на фронті, і якось якимось чином їх переконуючи, що вони скоїли це вбивство. Тому відповіді стопроцентної, чи вдасться розкрити це вбивство саме в плані замовників, в мене, наприклад, нема. А власне знайти відповідь можливо посприяти для того, щоб знайшли відповідь на це складне доволі питання щодо вбивства Катерини Гандзюк. Верховна Рада пропонує створити тимчасову слідчу комісію, аби розслідувати вже на своєму парламентському рівні, власне, що ж сталося. Знаєте, які шанси, що цю комісію зрештою буде створена, що результати будуть дієвими? Адже на сьогодні немає відповідного закону. Ну, давайте так, те, що немає закону, ТСК. Але всі погодилися. Причому представники навіть тих фракцій, які перед тим жорстко відмовлялися від членства такій комісії підтримки, тоді, коли мова йшла ще 17 жовтня, не комісію у зв'язку з вбивством, а тільки у зв'язку з нападами. І ті фракції сказали, що вони підтримують, проголосують, і що вона потрібна, незалежно від того, є закон чи нема закону. Тому найімовірніше, пункт перший, комісія завтра буде створена. Комісія не може розслідувати того, що входить, виходить поза конституційні рамки Верховної Ради повноважень. Вона не може підмінити собою слідство, вона може стежити за роботою правоохоронних органів, вона може дивитися, щоб не відбулося так, як на першому етапі розслідування щодо самих виконавців, збочення якогось бік і виставлення, ну, такого собі цапа відбуваєва замість реальних убивців, як це відбувалося. Тобто комісія може відстежувати і дивитися за тим, як працюють правоохоронні структури. Тому насправді на сьогоднішній день, мені здається, питання по комісії вирішене. Завтра вона буде проголосована. Я в цьому майже не сумніваюся. Але навколо комісії сьогодні виник скандал, який мене дуже стривожив. Давайте згадаємо маленьку річ. Що завтра почнеться день? Завтра вівторок. Почнуть розгляд всіх питань з оборонного напрямку. Оборонка, розмінування, закон. І дуже важливий закон в світлі того, що відбувається зараз на Азовському морі, це про прилеглу морську зону. Там же ж питання оборони, там питання особливого статусу прилеглих територій, на яких мають вільно перебувати військові, де мають бути певні обмеження тощо. Цього закону страшно не хочуть в Москві. І я дивлюся, як певна група людей, в першу чергу одна з фракцій, сьогодні зробили заяву. Спочатку, що першим питанням... Питання Гандзюк. Питання так. Гандзюк, питання без тарифів ніяких на речей. Газу ще. Та, а потім, після того, ще питання тарифів на газ. Ну, питання Гандзюк, воно точно буде проголосоване. Точно, тобто, я в цьому тут не сумніваюся. Тут одностайна буде підтримка. Я думаю, що тут буде одностайна. Ну, я ще раз кажу, фракції всіх спрямувань сказали, що вони проголосують. Ну, нехай бракуватиме... Тих, ну, так чи інакше 226 голосів буде. Але там 260-280 від всіх фракцій набереться. Потім питання про газ, яке точно не буде і не може бути проголосовано. Те, чого вимагала Юлія Тимошенко. Але давайте згадаємо формулювання. Я вимагаю, я закликаю ні одного закону не розглядати, ні до один пункт порядку денного не братися, доки не буде. Спочатку питання ТСК по Гандзюк, потім питання по тарифах на газ. Тепер скажіть мені. Питання по Гандзюк має перед тим, як буде воно внесено в зал, розглянути ще профільний комітет. Я не виключаю, що вони це зроблять сьогодні або завтра в 9 ранку. Можуть зробити. Але вони можуть це зробити, сказати, ми це зробимо 12, з 12 по 12.30, коли перша перерва. Можуть, можуть. Що в такому випадку? В такому випадку розглядається перші законопроекти по оборонці, і після того до обіду, я думаю, що це принципово для всіх депутатів, що це відбувається ще до другої години, ставиться питання про ТСК. Питання, яке розглядається, ну, за 5-6 хвилин. Тобто, нема питання, що воно розглянулося перше. Питання стоїть в тому, що воно розглянути було обов'язково завтра. Але поставлена установка така. Ми не допустимо розгляду жодного питання, в тому числі про прилеглу морську зону в Азовському морі, доти, доки не будуть розглянуті ті пункти, на яких ми наполягаємо. Один пункт, який таки буде підтриманий, і два інші пункти про мораторій, зокрема, на будь-які підвищення тарифів, які неможливо ввести, бо за ними йде дефолт країни, розрив відносин до МВФ, і ми тоді всі станемо супробіднішими. Пан Тарасе, ну, власне, на такій позиції наполягають представники фракції «Батьківщини», ну, і, власне, радикальної партії Олега Ляшка. Але, ну, вистачить, наприклад, у депутатів голосів і інших політичних сил для того, щоб проголосувати рішення, що стосується
оборонки. Мене єдине, що тривожить, щоб не почалися за цим всім провокації з блокуванням трибуни. Бо знаєте, це виглядає дуже... Тобто ми знову можемо повернутися до цього процесу. Це може виявитися дуже сумбурно. Певна група депутатів стає, блокує трибуну з принципом «вимагаємо там погандюк». Угу. Це буде брехня. Це називається так. Ми вимагаємо не розглядати оборонні законопроекти. Але не дають можливості розглядати. В цей момент починаються безплідні переговори, годині, двогодині. За цей час питання гандюк розглядається, а потім відбувається дуже сумна річ, яка в нас стає. Давайте згадаємо, під кінець скликання депутати дуже і дуже недобропорядно, значна частина депутатів виконують свої обов'язки. Питання оборонки голосують же ж не всі. Не голосує завжди опозиційний блок, не голосують дві депутатські групи, як правило. І без їхніх голосів, плюс без голосів великої кількості мажоритарників, які просто розійдуться, вони змобілізовані на оборонку. Всі знають, якщо я не проголосую за оборонку, мені виборці про це згадають. Пан вони Тараса, зійдуться зранку. А оці оборонні питання обов'язково потрібно проголосувати у вівторок? Їх обов'язково треба проголосувати у вівторок, їх не можна відкладати, бо потім просто немає жодної гарантії, що взагалі вдасться знайти депутатів, які будуть голосувати. І в цьому є самоя загроза. Тому я й кажу, що... Історію із гандюк і історію з тарифами зараз використовують дуже нечесних іграх, і одна з цих ігор може стосуватися саме оборонних законопроєктів, які дуже-дуже заважають Росії. Тому я б дуже хотів, щоб завтра обов'язково по гандюк проголосували, щоб питання тарифів обговорили у відповідному робочому порядку, як треба. Але так, як написано, в першу чергу йдуть оборонні законопроекти, між ними в паузі, тільки буде готовий законопроект по ТСК по гандюк, відразу голосують його і виконують свою роботу так, як написано в порядку денному. Тарифне питання. На вашу думку, скільки може затягнути часу, от, власне, цей процес розгляду питання введення мораторію, зниження тарифів на газ, скільки може бути розглядатися в Верховній Раді, адже самі експерти, політологи і економісти говорять про те, що нереально сьогодні говорити взагалі про зниження цін на газ. Та про це взагалі не можна говорити з одної єдиної причини. Ми могли би дуже спокійно відкласти введення нових цін і нових тарифів, якби на нас не висів борг попередніх років по Міжнародному валютному фонду і інших боржниках, кредиторах. Насправді, тільки в цьому проблема. Давайте подивимося. Україна, в принципі... А борги ж брала не ця влада, по суті. Та в тому вся штука, що борг бралися... От сьогодні Юлія Володимирівна зробила заяву, що її борги були погашені до 12-го року ще. Насправді, тут є одна дуже така нечесність. До 2012 року відбулося, оскільки борги наростали дуже сильно, до 2012 року відбулося кілька актів перекредитування. Якщо я візьму борг в банку і не зможу його погасити, мені скажуть, ну добре, під гірші проценти, під гірші умови ти можеш взяти новий кредит, щоб погасити старий. Чи я несу відповідальність за той первісний кредит, який я взяв і не погасив? Ну, напевне, несу. Безумовно, що несу. І тому, насправді, відбувається досі процедура перекредитування і поступового скорочення обсягу боргу, який відбувся за двох урядів – уряд Тимошенко і уряд Азарова. Це був неймовірний скачок боргових зобов'язань, які, на жаль, не принесли українським фінансам, українській державі якихось там великих досягнень, великих реформ і тому подібне. Тому, насправді, якби не цей був борговий вантаж, я думаю, що ніхто, ні президент, ні тим більше Кабінет міністрів, який несе за це пряму відповідальність, ні депутати не пішли б на те, щоб піднімати тарифи, на особливо на газ, у передвиборчий і виборчий рік. Очевидно, що відтягнули би на кілька років, а там поступово, дасть Бог, все-таки чуть-чуть доходи населення. Зараз є підстави для того, щоб сподіватися, що за наступні 2-3 роки доходи населення будуть зростати. Паралельно з зростанням доходів населення, цілком логічно піднімати вже тарифи. Резерв в країні для цього є, але в Україні нема резерву для погашення боргів. А Міжнародний валютний фонд нам виставив ультиматум, ми вам дамо можливість перекредитувати старі борги, тільки якщо ви виконуєте ті умови. От і все, і ми опинилися в тупику. Оскільки ми згадуємо вже за Тимошенко, от вона сьогодні на Погоджувальній зробила заяву про те, що Мінські домовленості не є ефективним механізмом, треба розпочинати паралельний процес, не закриваючи перший. Про що йдеться мова і чому звучать лунають такі заяви? Знаєте, насправді мова йде знову про еквілібристику. Це приблизно так само, як вже було кілька разів по інших виступах, інших заявах. Коли спочатку по заяву, пригадуєте, Нафтогаз треба ліквідувати. Ми всі чують цю заяву. Але коли всі сказали, чекайте, так це подарунок Газпрому Росії. Ліквідувати Нафтогаз, це означає, що нема кому повертати боргу. Немає суб'єкта, який є кредитором, який є, якому має користь, якого має стягуватися стягнення з російського Газпрому. Тому що не держава формально виграла, а Нафтогаз. Відразу через день ми почули фразу. А ми не вимагаємо ліквідації Нафтогазу, ми вимагаємо, щоб він зберігся як формальна структура, але був ліквідований як посередник. Відбувається екліпристика слів, за якою нічого не стоїть. Що відбулося зараз?
Та ж сама була заява про те, що мінські домовленості треба скасовувати, треба перейти на інший формат. Тільки стало зрозуміло, що прозвучали звинувачення, що це те, чого хоче Росія, і це те, проти чого категорично виступають західні партнери. Меркель, приїхавши на зустріч і зустрічаючись з лідерами фракції, головою Верховної Ради, керівництвом парламенту, вона дуже чітко сказала, ви не можете з цього вийти, інакше у вас не буде взагалі бази, яка дає стримування. І після цього відразу появляється вже нова фраза, яка звучить, ну, ми ж не за те, щоб її повністю ліквідувати, ми за те, щоб почати працювати над новим. Угу. Там ми шукаємо новий формат, бо те, що мінський неефективний, зрозуміло всім давним-давно. Тільки мінський формат, давайте зрозуміємо, насправді знову плутанина, і це доказ того, що це тільки сова. Насправді ніякого мінського формату не існує. В Мінську відбулося підписання двох угод. Формат є тільки один, формат є нормандський. Коли говорять про якийсь Будапешт плюс, то це заміна не Мінська, а нормандського формату. Нормандський – це є формат лідерів, які приймають рішення, ухвалюють. А Мінську є договірна група. Формату Мінського взагалі не існує. Тому політики, які зараз розказують про те, щоб замінити мінський формат на щось інший, вони навіть не задають собі справи, що вони говорять ні про що. Просто говорять гарні речі, які можуть сподобатися виборцю. Ще раз кажу, міняти можна, щось робити можна хіба що з нормандським форматом, але коли нам говорять, що поміняємо на Будапешт плюс, давайте згадаємо, що таке Будапешт плюс. Там мають бути США. США дали згоду на свій вступ туди? Ні. Формат, в якому працюють лідери держав. Як він виглядає? Це виглядає, що приїжджає, там, умовно кажучи, от нормандському Меркель, тоді був Оланд, тепер Макрон, Путін і Порошенко. Не може бути так, що від всіх країн приїхали президенти там, чи канцлери, а від одної країни приїхав заступник міністра закордонних справ. Так не може бути. Це повне табу дипломатичних відносин. Це означає, що якщо Трамп не дасть свою згоду на приїзд конкретного засідання оцього будапештського формату, формат не відбудеться. Що це означає? Це означає, що формат помре. Тобто, насправді, ми залишаємося без єдиного формату переговорного, який дає можливість десь тиснути на Росію і стримувати. Тому що Америка, ну, один раз може взяти участь. Ви собі можете уявити Трампа, який, так як це робили Меркель чи Оланд, в гарячому порядку, коли виникала особлива загроза, готові були примчатися, засідати, по 20 годин сидіти на засіданні. Ну, це ж неможливо. Коли буде засідання на рівні міністра закордонних справ, ми віримо, що голова Держдепу приїде і буде так в гарячому порядку засідати. Та в нього поїздки на рік вперед розписані. Це зрозуміло, що будапештський формат, в який мають входити США, реально працювати не буде. Ми можемо повірити, що президент Китаю буде брати участь реально в цьому форматі. Вже не кажучи про те, що на цьому етапі історичному Китай все-таки більше підтримує Росію, ніж нас. Тому, коли говорять про якийсь будапештський формат, ще там щось, мені здається, одне єдине завдання – зруйнувати будь-які формати, які дають можливість тиснути на Росію. Це дуже погана, дуже авантюрна політика. Я дуже хочу вірити, що люди, які не її сповідують, про неї говорять, насправді це роблять не з доброго, не зі злого умислу, а просто так, тому що просто хочеться поговорити. Ну, от, власне, згадали ми вже про мінські домовленості, про цей формат, в розрізі якого, от, наприклад, буквально вже цього тижня в ДНР, якщо я не помиляюсь, на Донбасі мають відбутися фейкові вибори, які заплановані на 11 листопада. Так от, якраз фейкові вибори на Донбасі – це є пряме, найжорсткіше порушення мінського формату. Це повний вихід за його рамки. І це є підстава Україні вимагати від усіх учасників санкційного процесу, щоб проти Росії за це були накладені додаткові санкції, додатковий тиск. Тому що, насправді, вибори дуже чіткі передбачені у мінському форматі. Вони виписані, що це можуть бути тільки вибори за українським законодавством, узгоджені в мінському процесі. Всі деталі мають бути там узгоджені. Вони не можуть відбутися сепаратно, що якась сторона Росія проводить там вибори, а інші сторони проти. Це значить, там виборів не відбувається. Тобто це є провокативна дія, яку робить Росія. Навіщо тоді Росія робить такий крок? Адже, знаючи наперед, що ці вибори будуть засуджені європейською спільнотою. А вся справа в тому, що це робить як такий певний фактор дестабілізації і провокації. На Росію теж тяжіє оцей ж самий мінський формат, так званий. Я ще раз кажу, не мінський формат, а мінські домовленості. Мінського формату не існує. Просто приклеїлася ця фраза, і ми її повторюємо, і я сам себе на тому ловлю. Тому що там є порядковість дій. І перші дії, вони стосуються виключно Росії. Ну, реально, тому що Україна їх виконує. Це припинення вогню, відведення озброєнь, обмін всіх заручників, складення зброї всіма незаконними збройними формуваннями, виведення всіх іноземних військ.
І тільки після того йдуть політичні зобов'язання, які вже має виконувати Україна. Росія не зацікавлена в цьому, тому вона іноді робить провокативні дії і підштовхує певних політиків, одних через те, що агентурні, других через те, що не задумуються над наслідком своїх дій і заяв, до того, щоб зірвати, щоб хтось інший, не Росія, вийшла з мінського формату, мінських домовленостей, а щоб Україна була ініціатором, тому що той, хто вийде, хто зруйнує ці домовленості, той програє. Це і стара історія міжнародної практики. Ну і, власне, історична угода, яка була підписана між Вселенським патріархом і представником в Україні Порошенком, представником української влади, президентом України, щодо відкриття в Україні представництва Вселенського патріарха і про невідворотність надання Томосу, означатиме, власне, що найближчим часом можемо очікувати проведення собору? Ну, давайте так, розділяємо. Є державна політика і є церковна. Собор проводить не держава. Собор має організувати і провести сама церква. Там ми вже бачимо амбіції. Уже Філарет чимось не хоче поступитися, Макарій чогось хоче на того, на що його дуже невелика конфесія не може розраховувати. Ми ще не знаємо позицію тих володик, які готові приєднатися до цього процесу з боку УПЦ Московського патріархату. Тому насправді там багато проблем. І, до речі, ще з'явилася інформація Кремля, фейкова, скоріш за все, чи яка заява чергова про те, що Вселенський патріарх висунув умову українській церкві, от, власне, що ні Філарета, ні Макарія не має бути в керівниках, в очільниках єдиної української православної церкви. Ну, заява, безумовно, фейкова, але хоча насправді на Фанарі в Константинополі є, там же ж теж є свої групи, є свої там такі релігійні партії, є ті, які дуже би хотіли, щоб була якась абсолютно нова постать, яка не зв'язана з минулим. Тобто там є серйозна опозиція до Філарета, які б хотіли, щоб його не було. Але саме що зробив Порошенко? З острахом, що ці інтриги, які завжди існують в православних церквах, в тому числі і в Константинопольській, щоб вони не перетиснули, щоб вони не зірвали на майбутнє надання автокефалії, щоб не відбулося, скажімо, навіть найстрашнішого результату, коли Росія може просто фізично організувати вбивство Вселенського патріарха Варфоломія і потім пробувати підкупити інших владик чи залякати інших владик, які там є в Константинопольській патріархії, щоб вони не продовжили цей переговори, щоб вони затягнули час, а потім відмовилися від них. Щоб цього не сталося, вдалося Порошенкові витиснути, я не знаю як. Як йому вдається церковникам ті речі проводити? Тому що угода абсолютно безпрецедентна. Пункт перший. Ми фактично створили дипломатичні відносини з церквою. Це не католицька церква, яка має місто-державу Ватикан, і Папа Римський є ще й головою держави. З ним можуть бути дипломатичні відносини. Тут вдалося добитися дипломатичних відносин з недержавою. Але вони нам дуже важливі, тому що це є пряма зав'язка, яка, фактично, це осиковий кіл в серце руского міра. Це неймовірно важливо. Але друге, я не знаю як, але Порошенко зумів витиснути з Вселенського патріарха оцю фразу, яку він засвідчив і від імені Константинопольської Вселенської патріархії підписав, що тільки в Україні буде виконана формальна умова, автокефалія буде так чи інакше надана. Там немає передумови, що там має бути філарет чи не філарет. Там має відбутися об'єднавчий собор, який ухвалить рішення. І все. Це є покроково. Ви робите цей крок в Україні, ми робимо цей крок. І останній момент, який знімає великі тривоги щодо амбіції наших церковників, це той, який стосується того, хто буде проводити собор. Насправді, собор ж проводить не УПЦ Київського патріархату і не УАПЦ. Собор проводить Константинопольська Вселенська патріархія. І екзархії, які приїхали до Києва, вони мають перевірити, вони мають всіх запросити, вони мають організувати і мають провести цей собор. І я думаю, що вони мають зараз певну пасіонарність і певний заряд бажання, і вони знайдуть способи приглушити якісь амбіції, якісь не зовсім чисті позиції тих чи інших церковних чинників. Тому я надіюся, що все буде добре. Ну, принаймні, бажання українського суспільства мати власну, єдинопомісну українську церкву, будемо сподіватися, що найближчим часом воно буде виконано. Думаю, що реалізовано. Так. Дякую за розмову. Тарас Чернивіл, політичний експерт, був гостем нашого ефіру. Дякую глядачам, що були разом з нами. Залишайтеся на парламентському і далі, не перемикайтесь.